Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації телеканалу РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Боротьба з чотирма пожежами водночас. Так рівненські рятувальники готувалися до участі у антитерористичній операції. Гратимо глибоко заповідальні селищі. Сталося руйнування будівельних конструкцій житлового будинку. 20 тисяч доз кодеїновмісних препаратів, придатних для виготовлення наркотиків, виявили в одній з аптек Рівного. За словами міліціонерів, медикаменти зберігалися у аптеці без відповідних документів. Чому в інших аптеках цих ліків у такій кількості немає? Що, зі всього міста приїжджають сульфадеїн купляти в цій аптеці? 19 серпня християни Східного обряду відзначають свято Преображення Господнього, яке у народі називають Другий або Яблуневий Спас. Треба зілля збирати в чистих місцях, ходити у лісі, треба збирати зілля, щоб вони були в чистому місці, де дороги немає, щоб ніякої пилі не було. Володарку двох срібних медалей Чемпіонату Європи з легкої атлетики Ольгу Земляк привітали у Рівному. Якщо чесно, я себе, напевно, останніх метрів там 10-15, я взагалі не пам'ятаю, все було просто темне, вже прибігла, там впали. 20 серпня в Острозі ховатимуть старшого лейтенанта 24-ї окремої механізованої бригади Владислава Рильського, який загинув під час бойових дій на Сході. Він був командиром взводу цієї бригади. Його батько також військовий і викладає в Острозькому військовому ліцеї. Владиславу 20 липня виповнилося 22 роки. Підготуватися до зими та можливого відправлення на схід держави. З такою метою рівненські рятувальники провели спільні тактико-спеціальні навчання. Під час тренування вони боролись одразу з чотирма пожежами. Бійцям служби надзвичайних ситуацій довелось розбирати завали, працювати в умовах високої температури, гасити вибухонебезпечне обладнання та захищатися від отруйних випарів. Як усе було з безпечної відстані, спостерігав Володимир Струс. Гратимо глибоко заповідальні селищі. Сталося руйнування будівельних конструкцій житлового будинку. Виникли окремі осередки загоряння. На поміч одразу квапляться пожежники, медики та аварійні бригади комунальників. Доки одні гасять вогонь, інші розбирають завали та перекривають комунікації. Так розпочинаються спільні тактико-спеціальні навчання. Цього разу організатори відмовилися від традиційної ліквідації декількох умовних пожеж по черзі. Вони підпалили все зразу. Зруйнований будинок, аварійно посаджений літак, заправну станцію з автівками та розгерметизовану цистерну з аміаком. Останнє ризикує стати особливо небезпечним об'єктом. Задушливі пари безбарвного газу утворюють з повітрям вибухонебезпечну суміш. Сюди кинуто спецпідрозділ для дегазації, автомобіль хіморозвідки та пожежний кран. А всі бійці працюють в засобах захисту шкіри та органів дихання. Загалом у навчаннях задіяно десяток спецавтівок та цілу юрбу представників відповідних служб. Кожна пожежа, вона по своєму характеру зовсім різна, є свої нюанси. Кожен день, ви знаєте, на території області проходять дорожньо-транспортні пригоди. Відповідно, ми залучаємося регулярно на цих спільно з Державною інспекцією з медицинних катастроф. І так само, як ви знаєте, що на території області дуже багато проходить на залізничному вантажу. З пожежами рятувальники стикаються ледь не щодня. А от розбирати руїни їм доводилося нечасто. Після нинішніх навчань вони будуть готовими до таких ситуацій не лише на теренах краю, а й під час АТО. Рятувальники вважають тренування вдалою підготовкою перед відправленням до зони бойових дій. Нагадаємо, туди вже вирушили наші піротехніки. Не тільки в нашій області, а взагалі в системі ДСНС сформовані зведені загони, в тому числі і в нашій області, які можуть використовуватися у разі потреби на відновлювальні роботи з залученням інженерної техніки на сході. Також навчання мають підготувати всі служби до роботи в осінньо-зимовий період. Можливі різноманітні ситуації. От відповідно, комунальні служби міста і Державна служба з надзвичайних ситуацій має бути готова. Сьогодні були проведені такі тактичні навчання по взаємодії всіх служб, були продемонстровані хороші результати і вміння реагувати на виклики. Влада обіцяє знайти кошти, аби покращити забезпечення рівненських рятувальників. Їм допоможуть з наметом, де взимку люди рятуються від нестерпних морозів. Стан обігрівальних пунктів давно бажає кращого. Ми хочемо зараз на сесію винести обласної ради питання, щоб закупити один пункт з життєзабезпечення для створення містечка. Намети 57-го року. Ясно, що вони є вже застарілі, а певні, і їх та трошки важко згортати. А те, що ми хочемо зараз купити для наших рятувальників, це остання модель такого намета. Його варті, по-моєму, 300 з чимось тисяч. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
20 тисяч доз кодеїновмісних препаратів, придатних для виготовлення наркотиків, виявили в одній з аптек Рівного. За словами міліціонерів, медикаменти зберігалися у аптеці без будь-яких відповідних документів, які підтверджували їх якість, умови придбання, зберігання та відпуску. Подробиці у наступному сюжеті. Наркомани у цьому мікрорайоні не рідкість. Місцеві жителі розповідають, зустріти наркозалежних можна скрізь. Причому останні навіть не сильно ховаються, вживаючи препарати. Буває, стоїш каву, п'єш, він підійде взаді тебе собі, там бутилку з водою купить, відкриє, закинеться і піде. Що тобі тут продають? Таблетки від кашля, котерпін. І що ти далі з ним робиш? Нічого, латаю. Скільки треба глотнути, щоб добре було? 10 таблеток. Мешканці навколишніх будинків розповідають, місцева аптека – улюблене місце наркозалежних. Всі наркомани, які тут на районі чи не на районі, багато машин приїжджають, усі з'їжджаються, знаходяться по вулицях, по дворах, в під'їздах сидять. Я сама особисто бачила, як в мене в під'їзді сиділи наркомани, шприци валяються, постійно пачки дімедрола валяються. Не знаю, чого вони закривають, багато журналістів про це писало. Ми особисто теж про це писали, але ніхто так і не закривав, закривали, відкривали. Аби перевірити, що ж робиться у закладі, до аптеки приїхала численна делегація. Тут і правоохоронці, і представники Державної служби контролю якості лікарських засобів, і депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець. Результат перевірки – 20 тисяч доз кодеїновмісних препаратів, придатних для виготовлення наркотиків без будь-яких документів. Також під час обшуку правоохоронці знайшли упаковку препарату «Ліда», який в Україні не підлягає реєстрації, оскільки в препаратах такого типу може міститися психотропна речовина субутрамін, а також фасовані пігулки без назви, маркування яких зовні схоже до сильнодіючих. Чому в інших аптеках цих ліків такій кількості немає? Що, зі всього городу приїжджають сульфадеїн купляти в цій аптеці? Директор аптеки, який під час обшуку перебуває під дверима закладу, усі звинувачення називає надуманими. Каже, 2 роки тому вже було щось подібне, але тоді правоохоронці нічого так і не довели. Я просто заявляю на сьогоднішній день, що якщо щось буде те, що немає, я подам просто на цю організацію в суд. І все. І ще раз заявляю, наркотичних засобів це таке ніколи не було. Все, що тут робиться, це незаконно. І з подачі так називаємих депутатів, які на сьогоднішній день дуже хочуть пропіаритись. Слідчим ще проводяться досудове розслідування, проте однією із версій таких неадекватних обсягів продажу товарів, що містять кодеїн, є можливе використання цих препаратів для немедичного застосування, а в якості приготовленого з різних компонентів наркотичного засобу дезоморфін, або в народі більш відомого як крокодил. Якщо факт злочину підтвердиться, винним загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Сергій Татаренко, інформаційна програма «День». За порушення прав дітей прокурори Рівненщини притягнули до відповідальності 5 освітян. Юристам вдалося добити справедливості для понад 200 студентів. Численні порушення законодавства виявлено під час спеціальних прокурорських перевірок у вищих навчальних закладах краю. Так, керівники вишів відрахували 22 сиріт та позбавлених батьківського піклування, навіть не повідомивши про це обласну службу у справах дітей. А в одному з університетів Рівного замість молоді з багатодітних сімей на безкоштовні місця перевели 3 звичайних студентів. Також прокуратура ретельно дослідила захист майнових прав неповнолітніх. Наприклад, за втручанням Линівського міжрайонного прокурора було проведено індексацію стипендії 228 студентам місцевого коледжу на загальну суму 16 тисяч гривень. У Млинівському та Сарненському районах адміністрація навчальних закладів на вимогу прокурорів припинила незаконний збір коштів зі студентів під виглядом благодійних внесків. Під час зіткнення з вантажівкою загинув водій 9-ки. 72-річний Іван з міста Коростень Житомирської області рухався з боку нашого обласного центру у напрямку Сарн, але не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху. На зустріч йому за кермом завантаженої колодами вантажівки ДАФ їхав 60-річний Василь з Костополя. Він спробував загальмувати та уникнути зіткнення, однак марно. Як повідомили з прес-служби управління Державтоінспекції області, водій легковика помер на місці пригоди. Їхав я по своїй полосі. Вискочив на мою смугу. Пішов в лоб, побачив вже десь за метр від машини, там вже нічого не можна було зробити. І він не обганяв нічого, просто їхав. Не було, не було. Взагалі нікого. 19 серпня в Україні День пасічника. Нині облік бджолярів в області ніхто не веде. Так само немає точних даних про те, скільки бджолиних сімей збирає мед на Рівненщині. Бджільництво стало справою добровільною, без усілякої державної підтримки та контролю. Ентузіасти, які не покинули цієї справи,
точно називають породи бджіл, адаптовані до погодних умов нашого регіону. Їх 4: карпатська, українська степова, поліська та кавказька. Остання, кажуть пасічники, одна з найбільш продуктивних. Погодні умови були не дуже сприятливі, розумієте, жара і те все. Не так крепко бджоли дали мед, але ж в принципі кожна сім'я дала десь по кілограм 16-20 меду. В таких умовах я вважаю, що нормально, бо тому що лучших умов треба вивозити бджоли. Це стаціонарна пасіка. А ще 19 серпня християни східного обряду відзначають свято Преображення Господнього, яке в народі називають Другий або Яблуневий Спас. Цього дня віряни йдуть до церкви з квітами і травами, ну а обов'язковий атрибут – яблука і будь-які фрукти цьогорічного врожаю. До слова, яблука до цього свята у народі прийнято не їсти, як у Рівному святкували, бачили наші журналісти. Ранок вівторка біля рівненських храмів, попри робочий день, людно. Зустрічають на Яблуневий Спас парафіян традиційно розкладені на землі букетики. Варто сказати, що якщо цього року в Україні багато що подорожчало, то на свої букетики люди, які традиційно на свята продають їх біля церкви, ціну в порівнянні з минулим роком не піднімали. Щоправда, такий букетик кожен може купити по своїх можливостях. Хтось за 10 гривень, хтось за 25. Дешевший, худіший, дорожчий, пишніший і вищий. З полиню, з миколайчиків, з пижми, з кривавнику, чорнобривчиків, пшениця. Цілий день заготовляла зілля, а ввечері в'язала. Це не просто зібрані в букет, аби які трави, кажуть продавці. Тут ще треба знати, що і де збирати. Треба зілля збирати в чистих місцях, ходити. У лісі треба збирати зілля, щоб вони були в чистому місці, де дороги немає, щоб ніякої пилі не було, ніякого нічого, щоб людина могла потім чай зварити з цього зілля. Окрім букетів, атрибут свята – кошики з фруктами цьогорічного врожаю та медом. Ці яблучка домашні, мед домашній збирав, сливочки, виноград куплений, але це теж дари Божі, то ми теж їх святимо. Так само персики, це якби на наші рідні плоди, але ми теж їх святимо, бо це є дари Божі. За народними прикметами, Другий Спас означає настання осені і перетворення природи. Прийнято вважати, що ночі після 19 серпня стають набагато холоднішими. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День». Одразу дві срібні медалі на чемпіонаті Європи з легкої атлетики, що у неділю фінішував у швейцарському Цюріху, здобула рівнянка Ольга Земляк. Сьогодні спортсменка розповіла нашим журналістам про усі деталі і пояснила, наскільки важко ці медалі їй дались. Іван Марчук продовжить. Хоч і без золота, але цьогорічний чемпіонат Європи з легкої атлетики для рівненської спортсменки Ольги Земляк був надзвичайно вдалий. Це каже як вона, так і її тренер. Спочатку Ольга стала віце-чемпіонкою континенту у бігу на 400 метрів. Чвертьфінал і півфінал для неї вдались із неймовірними результатами. А от у фіналі перше місце на цій дистанції впевнено виборола 32-річна італійка. В неї досвіду набагато більше, ніж в мене, тому що особисто для мене це взагалі перша медаль моя в особистому виді. Перед цим були медалі, але це було тільки в естафетах. Тобто це для мене, це срібло, можна сказати, на вагу золота, тому що це перша моя медаль. Ще одну срібну нагороду Ольга Земляк здобула в естафеті 4 по 400 метрів. Саме вона бігла на заключному етапі, але на останніх метрах до неї впритул наблизились британка та француженка. І цього разу усе вирішував фотофініш. У мене був це вже четвертий біг, тобто фізично це було дуже тяжко. Якщо чесно, я себе, напевно, останніх метрів там 10-15, я не пам'ятаю, все було просто темне, вже прибігла, там впала, справді настільки було виснаження, що я просто суперність навіть не відчувала. Підтримує спортсменку і один із її тренерів. Каже, вона і так перевершила усі сподівання. Те, що програла, я скидую на те, що це четвертий біг дійсно дуже тяжко. І мені дзвонять, кажуть, от там не те, не так зробилося. Я кажу, четвертий раз, хлопці, це дуже тяжко бігти. Це як грузчик 4 вагони розгрузив, а на 5-му сил не вистачає. Все рівноцінно. Нагадаємо, Ольга Земляк уже була чемпіонкою Європи 2 роки тому, а на Олімпійських іграх в Лондоні посіла 4-ту сходинку. Місто тоді виділило їй грошову винагороду і земельну ділянку. Нові ж результати, запевняє міський голова, теж не залишаться без подяки.
Не хочу зараз оголошувати про якісь цифри чи суми, щоб не переводити в якесь таке, знаєте, примітивне русло. Але все, що ми на себе брали зобов'язання, все буде, і ми будемо виконувати. І на наступний рік ми собі запланували і так далі. Дуже хотіли, щоб ви побудували свій тут будинок. Мені так. І може колись ми відремонтуємо стадіон, це болюча для мене тема. Наразі, як запевнила спортсменка, її мета – вдало підготуватись до наступної Олімпіади. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». RTB.RY.UA – адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Зробити свої коментарі до матеріалів можна у соцмережі Facebook у групі «Інформаційна програма «День». З побажаннями гарного вечора. Я прощаюсь з вами до завтра. До зустрічі. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.